Третє, Україна саме 21 листопада відзначає День десантно-штурмових військ. У 17-му році, окрім того, що змінили дату святкування, також десантники отримали новий беретний знак і новий колір беретів. Тепер вони не блакитного, а темно-бордового кольору. І з початком війни на сході України у 2014 році чи не одразу своїми бойовими завданнями прославилися наші земляки. 25-та окрема Дніпропетровська повітряно-десантна бригада. Вона брала участь у звільненні Красного Лиману, обороняла блокпост у Краматорську. Коли у червні 2014 року терористи так званої ЛНР збили літак Іл-76, 40 десантників та 9 членів екіпажу загинули. У 15-му році 25-та бригада боронила Донецький аеропорт, і з 18 по 26 січня 15 бійців загинули. Серед них і наш колега Олександр Черніков. 16 серпня 19-го року бригада повернулася на ротацію із зони бойових дій. Там вона провела понад 7 місяців. Ми намагаємось відійти від тих старих традицій, коли десантники в тільняшках, в беретах, купалися в фонтанах. Так, ми намагаємося це відсвяткувати в колі побратимів, от, де ми згадуємо тих військовослужбовців, наших друзів, яких, на жаль, ми втратили за час цієї війни. Побажати міцного здоров'я, залізних нервів, наснаги та непомірної удачі в нашій нелегкій справі, щоб всі завжди виконували завдання, то поверталися додому, до своїх сімей, рідних, батьків. Девіз завжди перші, тому що ми вводимо в бій, ми забезпечуємо бій, ми ведемо бій.